Про війну, в яку Україна була втягнута 2 роки тому, написано багато. В кожній області є герої, варті того, щоб про них розповідали. Є вони і у нас. Видання «Миттєвості війни», презентація якого відбулась в Миколаєві 28 вересня, об'єднало у собі розповіді про події на Сході, людей, які брали та беруть участь в бойових діях, та волонтерів, які з перших днів підставили своє плече, майже недієздатні на той час армії. Ця книга побачила світ завдяки реалізації програми «Увічнення пам'яті жертв війн, політичних репресій та увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції». З іншої сторони, скажімо, вийшло таке унікальне виконання, унікальний проєкт, якого нема в жодній із областей України. Недарма ця книга потрапила, скажімо, на міжнародну книжкову виставку до Львова, була номінована, і що там, крім поліграфічних, скажімо, переваг, це її зміст. Вона охоплює всі аспекти участі жителів Миколаївщини в антитерористичній операції. Те, що подібне видання Миколаївщині потрібне, сумнівів ні у кого не було. Втім, починати роботу над ним було непросто. Я започатковую це з розмовою з Тарасом Дмитровичем Кременем. От у нас в Миколаєві, який сказав буквально так: а не зробити нам щось неможливе, видати таку багатоаспектну книгу. Я говорю, це в принципі неможливо, тому ми це зробимо. От. По обсягу. І вже буквально з кінця 2015 року ми почали працювати, ми – це обласний центр пошукових досліджень та редакційної видавничої групи – над цим виданням. Ретельно збирали матеріал, і це також було доволі важко. В емоційному плані доводилось спілкуватися з рідними загиблих. Ми виходили на командування військових частин, які брали участь в цій операції. Ви самі розумієте, що дуже складно підходити до тих людей, які тільки з тих боїв, пожарів, скажімо так, пожеж, прийшли, повернулися на ротацію в мирне життя і розповідати знову до цих подій. Дуже важко було інтерв'ювати особливо рідних, близьких, тих, хто загинув. І, ми доказували, що необхідність того, що самої кращої пам'яті про їхніх синів, їх чоловіків і так далі. Це буде ця книга. Книга вийшла тиражем 1700 примірників. 700 видали за рахунок обласного бюджету, 500 допомогло видати місто, ще 500 за свій рахунок зробило видавництво «Іліон». Книги, які видані за бюджетні кошти, вони будуть розповсюджені і розповсюджуються і підуть на бібліотеки, на навчальні заклади, на військові частини бібліотеки, вони потраплять до громадських організацій, архівів, тобто цільовим призначенням вони підуть до масового читача. Книга складається з кількох розділів. Спочатку нариси про героїв, які віддали життя за рідну країну. Миколаївщина втратила немало своїх синів, кращих синів. І як страшно було повідомляти близьким про те, що дитини, чоловіка, брата більше немає серед живих, каже голова обласної ради Вікторія Москаленко. Якщо повернутися до кінця книги, де зазначені ті хлопці, яких з нами нема, то 10 хлопців особисто я вручала матерям похоронку в 2014 році. Це Жовтневий район, село Пересадівка, це село Українка, це село Емларіне. І коли ти так сталося, що за своєю посадою як голова адміністрації,
ти повинна вручити перша звістку матері про те, що її сина нема, ми пережили це, але вони ні. Батьки це не пережили. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець, який теж взяв участь у презентації книги, як ніхто розуміє, про що вона, тому що і сам учасник бойових дій. Хочу виразити благодарність від себе тим ребятам, які з оружием в руках з першого дня встали на защиту нашої родини. Виразити соболезнення тим сім'ям, чиї діти, мужья, отці не вернулись з полей битви. Возможно, книги будут писать еще десятилетиями об этих событиях. Я бы хотел, чтобы поскорее наступил тот момент, чтобы раздел о погибших действительно был уже закончен. У цієї книги багато авторів, журналісти, волонтери, письменники, а також самі бійці. Наприклад, Олексій Пайкін. Коли в Україні почалась війна, Олексія призвали до армії, збори офіцерів запасу, потім 45-денна мобілізація, яка перетворилася на понад рік армійського життя. У складі окремого артилерійського дивізіону 79-ї бригади брав участь в антитерористичній операції. Спочатку був умовний кордон з Кримом, а потім Україна намагалася перекрити наявний кордон з Росією. Перша задумка командування була все-таки закрити границю, і нас бросили в это, не дуже приємне, скажімо так, мероприятие. Сил у украинской армии не хватило, поэтому границу всю перекрыть не удалось. Это лето, получается? Это был, да. Это был май, август 2014 года. Влітку 14-го бригада дивом прожила кілька місяців в жорсткому оточенні. Частинами виходили з нього. Тоді загинуло багато достойних захисників. А згодом Олексій брав участь і в інших операціях. Амвросівський цикл, потім був кусочек, вот, связанный с Изваринским котлом. Вот этот южный котел, куда мы попали в Дьяково, это был южный котел, Изваринский котел, как там по-разному называется. Потом у меня была вторая ротация под Донецкий аэропорт, третья ротация была под Донецкий аэропорт, четвертая ротация была под Мариуполь. И вот так у меня прошел весело год. Полные впечатления там описаны. Если вкратце сказать, то воспоминания, конечно, не очень приятные. Были разные моменты. И вот в своих книжках я пытаюсь писать не какую-то там жесткую, страшную правду, там, что вот кто-то там кого-то разорвало в клочья и так далее. Это, наверное, ну, не всем и нужно знать. А пытаюсь там найти какие-то более-менее веселые моменты вот в военной жизни. Конечно же, армию к тому моменту, как мы пришли воевать, уже развалили полностью. И реально вот в бригаде воевали в основном те, кто были мобилизованы. Это мужики, которые пришли там от цехи, от станка, кто-то из офисного планктона перетек туда. То есть воевали, в принципе, не профессиональные военные, а гражданские бывшие. Поэтому у нас они вот... Они умеют воевать? Сейчас, я думаю, да. Сейчас, я думаю, да. Я сталкиваюсь с тем, что очень много, модное слово, побратимов возвращаются, ну, читаю в Фейсбуке, списываюсь с друзьями. Очень многие, приехав в мирную жизнь после войны, сталкиваются с трудностями быта. И вот у меня там, допустим, один товарищ, он в Бердянске, он говорит: ты представляешь, вот сейчас вот сезон курортный, я работаю на трех работах, чтобы получить 7 тысяч гривен, а мне предлагают: ты вернись опять в армию, мы тебе будем платить 7 тысяч гривен. То есть он говорит: естественно, я с молодой семьей бросаю Бердянск, еду в 79-ю бригаду. Тут есть такое разные моменты. И, ну, тот парень, который пришел после войны, год отвоевав, он уже знает хотя бы, куда надо бежать и что надо делать, чем того, которого сейчас возьмут свеженького, тепленького, и он абсолютно не обучен, он заранее перепуган. Спогадів у Олексія накопичилось не на одну книгу, і він почав викладати на папері свої враження від війни, від людей. Во-первых, от пройшло 2 роки з тих пор, як, да, там поучаствовал, и я уже начинаю потихоньку забывать эти события. Во-вторых, они превращаются в какую-то там сладенькую сказочку. То есть организм человека, он начинает подправлять эти все моменты, да, и как-то это все сглаживать, облизывать. А когда я пришел с войны, то были какие-то обиды на родину, обиды на себя, там еще какие-то были неудовлетворенности, и начинал подзабывать, и поэтому решил все-таки для себя описать всю хронологию, но с поиском какой-то такой изюминки вот во всей этой хронологии, чтобы было самому интересно вспоминать. И первыми читателями были те ребята, которые со мной воевали, я им первым отправлял на
тот случай, если я там вдруг соберусь что-нибудь прибрехать, чтобы они подправили, мне сказали, что ну-ну-ну, а-та-та. Ну, в принципе, вот все тексты, которые я им пересылал, они все одобрены и командирами, и ближайшими товарищами, и там, и подчиненными. В общем, вот так. А нещодавно до Олексія звернувся Сергій Макарчук. Звернувся по консультацію, а знайшов повноцінного автора для свого видання. Там были два моих хлопца погибших. Я был их непосредственный командир и присутствовал при их гибели. Он мне попросил помочь им там с хронологией немножко подправить словарный запасик, там, чтобы сделать это более военную какую-то такую вот, вроде как статью. В результате это получилось не статья, а какая-то там определенная, не знаю, как даже сказать это в писательском смысле, глава. И описывают подвиг этих ребят двух. А я ему сказал, чтобы вникнуть в эту, окунуться в атмосферу, там у меня есть такая, такой рассказ, называется «Высота 4 майора». И вот как раз там, где погибли эти ребята, я ему дал почитать этот рассказ, он сказал, о, мне нравится, а есть еще что-нибудь, я ему еще дал, он говорит, о, а давай мы это включим в книжку. Я говорю, ну, не вопрос. Он говорит, но на гонорары не рассчитывай, потому что это дело добровольное, я говорю, абсолютно меня не интересует денежный вопрос, давайте будем пробовать. На жаль, Україна і Миколаївщина також продовжує втрачати своїх хлопців. На жаль, ця проклята війна не закінчується. А тому у творчого колективу, який працював над миттєвостями війни, ще буде робота. Хоча книга вийшла обсягом 500 сторінок, сказати все про тих, хто загинув, про тих, хто героїв, які здійснили подвиги, про бойовий шлях військових частин просто технічно, фізично неможливо. Тому ми, вже книга була у видавництві, а матеріали йшли, ми говорили, що це вже друга книга. І ми практично, наш колектив, без паузи приступили до підготовки, ця книга вже готується, «Дорогами війни», або «Дороги війни», це така робоча назва, от, в якій, скажімо, знайдуть продовження всі аспекти цієї проблеми. Але жодна людина, жоден герой, жоден загиблий, він не буде забутий.